Наступного тижня станицю Луганську відвідає урядова група. Фахівці визначатимуть соціальні та економічні проблеми регіону для їх подальшого вирішення. Про це заявив представник України у тристоронній контактній групі Леонід Кучма. Напередодні він відвідав ділянку, на якій триває розведення сил. Незабаром там розпочнуться роботи з відновлення мосту, який з'єднує підконтрольні території з тимчасово окупованими районами Луганщини. Там відстань там від 200, кажуть, до 380 метрів. Це звичайна стрілецька зброя поражає. А потім ми почнемо зразу будувати міст. Зразу. А міст – це, розумієте, соціальна проблема, яка цікавить, я переконаний, чу частину, ту частину. Причому міст такий нормальний, щоб могли ходити машини там і так далі.